зустріч, яка, відповідно до повідомлення міністра оборони України Олексія Резнікова, вже півгодини як триває у відеоформаті. Про неї не тільки говоримо далі із Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас. Вітаю, пані Катерино. А отже, почався вже Рамштайн. Які наші очікування з огляду на те, що міністр оборони Резніков каже про мільйон боєприпасів? Дійсно, мені здається, що нинішній Рамштайн можна назвати боєприпасним, тому що ще тижнів три тому Міністерство оборони подало заявку на те, щоб наші партнери передивилися можливості поставок якраз боєприпасів до України. Ми розуміємо, що зараз ворог починає всі свої сили кидати на певних напрямках. Я думаю, що ви будете задавати питання по Бахмуту. Разом з тим, ми розуміємо, що нестача боєприпасів з російської сторони може якраз зупинити цей наступ. І так само треба, щоб принаймні був якийсь паритет у наших Збройних сил. Відповідно, ми вже кілька місяців говоримо про те, що цього паритету як не було, так і немає. Так, на початку повномасштабного вторгнення співвідношення артилерійських снарядів, які були випущені в сторону України, воно було сягало десь там 20-25 тисяч на добу, тоді, коли українці могли вистрілювати по 4, інколи навіть менше, тисяч. Зараз ми продовжуємо десь вистрілювати приблизно 4-5 тисяч, але дійсно брак снарядів залишається досить таки відчутним. І ми очікуємо, що дійсно зараз на Рамштайні буде це питання озвучено і будуть шукатися відповіді саме про те, наскільки західні партнери нам зможуть допомогти не відчувати оцей боєприпасний голод. А чи є ці снаряди в такій кількості у наших західних партнерів, оскільки ми теж бачили інформацію про те, що вони будуть налагоджувати виробництво і збільшувати випуск цих снарядів, тобто зараз їх фактично немає? Так, починають працювати заводи і вже деякі запущені. Зрозуміло, що на нинішній момент, за деякими даними, можуть поки що надходити до України ті снаряди, які знаходяться на складах, але ще не було такого масового випуску. На даний момент європейські партнери можуть випускати в місяць десь порядка 30 до 50 тисяч снарядів в місяць. Тобто ми говоримо про те, що цього недостатньо, тобто треба заводи запускати, треба їх розробляти. Треба, можливо, запускати заводи і в Україні. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно це відбудеться. А є заява ще глави Пентагона Ллойда Остіна, так само от свіженька із засідання Рамштайну, про те, що 9 країн пообіцяли відправити Україні 150 танків «Леопард». Тільки про «Леопарди» йдеться, а ми ж пам'ятаємо туду-ліст Залужного, де він просив 300 танків. А решта як? Штати щось, я так розумію, «Абрамси» ще не надсилають. Справа в тому, що я дуже обережно завжди ставлюсь до подібних заяв, тому що дійсно пообіцяти – це не означає поставити. Почнімо з того, що кожного дня ми дійсно втрачаємо в тому числі танки із тих, які у нас є вже в наявності. І на даний момент, чи заміщають ті поставки, які нам обіцяні, ті втрати, які у нас ідуть щодня, я не знаю цієї інформації. Я думаю, що цю інформацію знає тільки Генеральний штаб. Разом з тим, коли нам обіцяють там по 3-4 танки, зрозуміло, що цей процес триває. Я дуже сподіваюся, що він там протягом місяця принаймні буде
хоч якось оформлений у конкретні підрозділи танкові. Поки що цих підрозділів немає. Більше того, проблема от оголила дуже велику нестачу власне такої техніки на ходу, яку мали наші західні партнери. І, власне, мені здається, що коли ми там тисли на певні країни, що дайте нам більше, чи пообіцяйте хоча б нам більше, я думаю, що відмовки були в першу чергу зв'язані з тим, що дуже багато техніки була ну, в такому технічному стані, яка не дозволяла б нам її передавати одразу. І дуже багато зараз техніки дооснащується. Навіть з тих танків, які нам вже намагалися передавати, потім доводилося, з даними, там, моїми даними з Міністерства оборони, доводилось їх доукомплектовувати. Тому що танки – це ж не просто якась там коробочка, яка стріляє. Танки повинні мати дуже правильні системи, вони повинні бути справні, ці системи радіолокаційні, це мають бути протимінні системи. Тобто там дуже великий комплект, який іде ще до танка. З іншої сторони, ще повинні бути люди, які потім вміють цей танк обслуговувати. Тобто людей, я так розумію, наших солдат вже навчили певну кількість, але мені здається, що ще тієї кількості танків, про яку просив Залужний, до цієї цифри дуже далеко. Ну, якщо вірити Ллойду Остіну, то принаймні удвічі. Ну і також Ллойд Остін каже, що боротьба України за свободу перейшла у вирішальний момент. Він має на увазі, що от ми наближаємося до цього контрнаступу. Я думаю, що ми наближаємося до розв'язки. Тобто це ж не секрет, що і ми готуємось до контрнаступу, і росіяни готуються до контрнаступу. Я думаю, що ми там протягом місяця-півтора будемо якраз свідками того, чий контрнаступ буде більш ефективний. В кого буде більше снарядів, в кого буде більше техніки, хто зможе прорвати оборону, показати назовні якісь результати, тому що росіяни ж теж зацікавлені в тому, щоб показувати своєму електорату якісь перемоги. Для них це теж зараз дуже важливо, зважаючи на їхню політичну ситуацію, на те, що дуже багато росіян все одно починають задаватися питаннями, власне, за що ми воюємо. За Путіна поки. Стосовно передрамштайнового тижня, ви теж звернули увагу на те, що була ціла низка публікацій в західних ЗМІ і з критикою дії України в Бахмуті, в утриманні цього міста, і в тому, що Україна не на те витрачає резерви, і про те, що зараз Вашингтон-Пост писало, що українська армія втрачає кадри через те, що люди гинуть, а нові не встигають підготуватися. Секретар РНБО Олексій Данілов навіть змушений був коментувати цю публікацію. А це передрамштайнове, чи там, я не знаю, це якась спроба Росії вплинути так на наших західних союзників, розказуючи, що, ну, от подивіться, на що їм давати зброю, вже, ну, люди кінчаються. Статтю в Вашингтон-Пості я розглядаю як елемент тиску. Зараз у Путіна нова стратегія – це розхитати, по-перше, єдність Європі, по-друге, змусити думати американське суспільство, що не така важлива Україна для Сполучених Штатів Америки, як те показує діюча влада. І відповідно, зараз дуже багато буде публікацій. Я думаю, що це тільки одна із перших публікацій, які будуть якраз закидати оцю невпевненість в тому, що Сполучені Штати Америки щось роблять правильно. Тому мені здається, що найближчі кілька місяців російське лобі покаже всю свою міць, і тут дуже багато повспливає агентури російської, яка до цього часу ще, можливо, не була задіяна.
І ми вже бачимо, що там до Росії там приїжджають якісь артисти, ще якісь митці, які будуть так само нести в маси от російські наративи. Давайте будемо відверті. Російське лобі нікуди не поділося. Воно зараз ще більше скраплене російськими грошима. Воно зараз має зрозумілі цілі. І воно працює на те, щоб нам зменшили допомогу і західні партнери, і не тільки західні партнери. Тобто, щоб на нас зараз так закрили очі. І це дасть змогу, принаймні, Росії перегрупуватися і з новими силами почати наступальну кампанію. Оцей інцидент із американським безпілотним літальним апаратом MQ-9 Reaper, Росія його, очевидно, спровокувала. І чи це сигнал для Путіна розширити конфлікт, чи просто чергова демонстрація, що вони щось можуть, умовно, перед Рамштайном? Ну, це був повітряний бій, насправді, якщо взяти за великим рахунком. Просто не використовували зброю в цьому повітряному бою, але винищувачі російські там скидали пальне на цей безпілотник. Зрозуміло, що це була така гра м'язами. І зрозуміло, що з однієї сторони Росія постійно розказує, чи офіційна Росія постійно розказує, що вона воює з НАТО. З іншої сторони, вона постійно, от як той хуліган з підворотні, намагається задіти когось і спровокувати на якусь реакцію. Тобто це гра такими м'язами, чи тими того, що від них залишилось, від цих м'язів. І з іншої сторони, це виключна провокація. Росія, Китай та Іран починають спільні військові навчання свої, будуть навчатися в Оманській затоці, починають від сьогодні, триватимуть 4 дні ці навчання, повідомляє про це CNN. Це світ досі не бачить цієї нової осі зла, куди Китай там примазується, бо там третій учасник, він варюється. Чи це Пхеньян, чи це все-таки Пекін? Я думаю, що, по-перше, для Китаю зараз важливо теж зрозуміти своє місце і показати своє місце. З іншої сторони, от якщо ми говоримо про Китай, це філософія багатьох тисячоліть. І Китай веде себе не лінійно, не так, як ми хочемо це бачити. Інколи дипломатія Китаю, вона там пишеться під столом, а не на столі. І Китай насправді ще за цей рік останній не зробив якихось великих стратегічних помилок по відношенню до себе. Разом з тим, зараз зрозуміло, що завдання Путіна – перетягнути Китай на свою сторону і таким чином оголосити Сполученим Штатам Америки другий фронт, можливо, економічний. Але чи готовий зараз Китай бути умовленим на такі речі? Я поки що сумніваюсь, тому що от що може запропонувати Путін, крім сировини для Китаю? Ну, власне, нічого. Особливо нічого. А для Китаю зараз важливо все-таки піднімати економіку. Чому дипломатичний представник Китаю їздив по європейських країнах, вів переговори в першу чергу економічного характеру? Тому що їм треба розширяти ринки збуту. І між ринком Росії, який 8 разів менший, ніж ринок Європейського Союзу, то зрозуміло, що Китай, очевидно, що буде вибирати з економічної точки зору інший ринок, не російський. А от щодо політичних історій, тут ви подивіться, на які країни, власне, претендує Китай і на
гегемонію над якими країнами зараз власне претендує Китай. Тобто ми зараз говоримо не тільки про там Казахстан, ми говоримо ще про ряд країн. Тобто Китай якраз розширяє зараз свої можливості. Я думаю, що для Китаю зараз важливо все-таки щодо Росії витримати таку, знаєте, акторську паузу, щоб всі думали, що Китай мудро буде приймати мудрі рішення. Я думаю, що навіть тих 12 пунктів мирного, так званого китайського мирного плану, це в першу чергу для китайців, а не для росіян чи українців. Тобто це план, який показує китайському народу, що офіційний Пекін буде абсолютно в такому нейтралітеті, і він буде шукати мудрі рішення. Ну і плюс, що це велика держава з замашками на лідерство регіональне, звичайно, і планетарне, і велика нація. Так, а Росія і ООН, було чергове засідання Ради безпеки. Ну абсолютно беззмістовне, ніяких там, ну окрім чергового якихось заяв від Нібензі і інших представників російської делегації про поширення русофобії у світі. А більше нічого там не було. Але з квітня місяця Росія буде головувати у Радбезі ООН. Ми би дуже не хотіли, щоб вона там взагалі була присутньою, але що чекати від того головування? Ну, я думаю, що це в першу чергу організаційне питання, тому що всі члени Ради безпеки ООН головують в Радбезі почергово. Тобто тут немає такого, що Росію от вибрали, щоб вона головувала. Разом з тим, дійсно, це багато що в організаційній частині залежить від того, хто очолює в цей період Радбез. Тобто я думаю, що нам треба очікувати блокування певних українських питань, просування російських наративів, але мені здається, що в Радбезі вже сформувалися країни, які на стороні правди і світла, і ті, які на іншій стороні. Тому тут мені здається, що ніяких таких цікавинок особливо й не буде. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Віктор Шлінчак був з нами, голова правління Інституту світової політики. Говорили і про Рамштайн, і про Радбез, і про ситуацію.